Разом із чоловіком та сином приїхала отримати дрова Тетяна. Волонтерських дров родині вистачить до кінця зими, говорить жінка. Ми записалися. Нам привезли, спасибо, звісно, дуже велике спасибо, що привезли це дрова. Бо так не можна десь взяти, там помінірувано, не заїдеш, не дай нічого. А топити чимось треба. Ну, зима, що, звісно, не така сурова. Ну, спасибо дуже велике, що привезли нам. Нас троє. Я чоловік і син. Ну, вистачить, ну до весни вистачить. Ще восени Тетяна з чоловіком зробили невеликий запас дров. Тоді на це змушені були питати дозволу в окупантів. Зараз виїжджати в лісосмугу можливості немає, тому що російські війська замінували поля та посадки, говорить жінка. Ще з осені з чоловіком їздили так по лісосмугах. Рашисти були, теж їздили при них, питали розрішення, чи можна заїхати. Пиляли. Ще не було. Ще не було, помінірувано, то заїжджали. А вже помінірували, то що з осені трошки приготували, то тим і топили ми. Ну вони сильно не пускали. Тільки з краєчку, щоб. І треба було питати розрішення у них. Отримати волонтерські дрова прийшла місцева жителька Тетяна. Жінка говорить, раніше купували дрова та вугілля. Зараз на це коштів не мають. Достали нам дрова. Це для нас велика радість, тому що нам пічне отоплення, ну, треба топити чим-то. Два куби, це дуже добре. Ми дуже раді, дякуємо всім. Теж дровами. Де брали дрова? Купляли. Купляли. Купляли дрова, купляли вугілля. Це дуже дорого, звісно, для нас. Кого-газ, звісно, теж тяжело, ну, а нам пічне отоплення теж добре. Міжнародний фонд «Солідарність» доставив до Новокиївського старостинського округу понад 200 кубів дров. Отримають допомогу 100 родин, розповідає Олег Пилипенко. Фонд називається «Solidarity International». Ми співпрацюємо з ними із червня 2022 року в багатьох інших напрямках, але зараз конкретно це була допомога у вигляді дрів для 100 родин у Новокиївському старостинському окрузі по 2 складометри на одну родину. В середньому вистачає десь на один місяць, тобто навіть та допомога, яка у вигляді державної допомоги по постанові Кабміну, також там видавалося по 2 кубометри і їх також вистачало десь на півтора місяці. Жителі Шевченківської громади вже отримали близько 2000 кубів дров за різними програмами. Ми поетапно завозимо усі населені пункти, які були або в окупації, або на території яких була активна зона бойових дій, і там, де немає газу і електропостачання. Визначений перелік, визначені родини, тобто багато вже отримало дров. На даний час ми видали 1300 кубометрів, це по державній програмі, і більше 550 кубів по допомозі від донорських організацій. Найближчим часом планують привезти дрова тим селам громади, які ще не отримували. Для цього подаються відповідні заявки до обласної адміністрації та різних волонтерських фондів, розповідає Олег Пилипенко. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.